Это произошло где-то 15 или 20 10-го. Я была в квартире. Смотрю, слышу выбух раз, выбух два. Ну, там я на втором этаже живу. На первом этаже там соседки прости окна выпало. Слышу, стекла летят. И вот это ж я не ходила. Це думаю, хоч прийду, подивлюся. Дома був, взрыв був, окна повлітало. Женщину мертву знайшли. Долго искали. Нема квартири, потолка немає, світло я не знаю, якимось чудом працює світло. Оце наша дитяча була, ось тут мешкали наші діти, поки не виросли. Але приходив внук, тут грався, йому було тут дуже зручно, окрема кімната для нього була. Це зал. Я була на роботі, це нас спасло. Муж був, чоловік був на роботі, я була на роботі, це нас спасло. Ми живі, слава Богу. Все буде в Українах. Онук був в садочку, це теж спасло, тому що там було бомбосховище. Було місто обстріляно 4 керованими ракетами. На превеликий жаль, у нас є жертви серед мирного населення. Сьогодні в нас загинула жіночка 58-го року народження. Зазнали пошкоджень 15 багатоповерхових будинків, це 2-3-поверхові будівлі, і 7 будинків у приватному секторі.